запоріжці. Протягом минулої доби на запорізькому напрямку активних дій ворога зафіксовано не було. А за інформацією Генштабу, для того, щоб скувати дії захисників української землі, противник продовжує обстрілювати позиції наших військ із ствольної та реактивної артилерії, а також із танкового озброєння вздовж лінії зіткнення. Окрім того, окупанти вели повітряну розвідку у Пологівському районі та завдали авіаударів біля Полтавки. Також від рашистських обстрілів знову постраждала цивільна інфраструктура Оріхівщини. Окрім того, вчора близько 3-ї години дня окупанти почали обстрілювати Новоолександрівську громаду Запорізького району. І звуки цих обстрілів було чути і у Запоріжжі, і майже добу. Від цієї ворожої атаки були зруйновані будинки мирних людей та інші цивільні об'єкти. Кожного дня рашисти несуть біду на українську землю, але так не триватиме вічно. Тому що кожного дня окупанти стають на крок ближче до своєї поразки. А ми на крок ближче до нашої перемоги. Віримо в неймовірних українських воїнів і дякуємо їм за ще один новий день. Слава Україні! Героям слава!